Нова постанова, нові умови. Кабмін передбачив зміни у процесі підготовки документів та видачі закордонних паспортів. У зоні уваги – біометричні. Їх видаватимуть уже з нового 2015 року. Зовні, кажуть фахівці, на кшталт старих, розроблені у формі книжечки з 32 сторінок. А от зміст буде із новаціями. Прізвище, ім'я по батькові, рік народження, місце народження – орган, який видав цей паспорт, і відбитки пальців. Саме яких пальців? Ще поки вони не визначені, тільки в описі в цій постанові пише, що відбитки пальців. Чи будуть два великі, чи будуть чотири, як вони будуть? Коли ви отримаєте біометричний паспорт, має бути віза, шенгенська віза. На скій термін? Це вже буде передбачено цим. Ну це вимога, ви знаєте, одна із вимог – це є біометричний паспорт. Щоправда, люди можуть відмовитися від чіпу з особистою інформацією, якщо це суперечить їхнім релігійним поглядам. Поки що апаратів, які виготовлятимуть біопаспорти, немає. Їх профінансує Євросоюз, і надійдуть вони до обласної міграційної служби, ймовірно, до кінця літа. Паралельно діятимуть і нинішні закордонні документи. До речі, з нового року їх видаватимуть вже особам з 16 років і упродовж 20 діб. Щодо ціни на закордонні паспорти, то вона не змінилася, однак становить не 170 гривень, а трішки більше. На сьогоднішній день, згідно декрету про державне мито, ви знаєте, є 170 гривень державне мито. Є вид послуга Державної міграційної служби, сума 87, згідно постанови Кабінету міністрів, і є за бланкову продукцію, теж згідно постанови Кабінету міністрів, то є 120. Бланкова продукція не змінюється. Вона як є 120 гривень, так вона є. Вона при звичайному або терміновому вона не міняється. Тільки міняється сума послуга, подвоюється по терміновості і державне мито. От три платежа, які людина зобов'язана сплачувати. Аби спростити процедуру отримання закордонних паспортів, з 1 листопада цього року документи до міграційної служби можна буде подавати через місцеві центри надання адміністративних послуг.